Я не вбивав! Допоможіть хто-небудь! Стояти, міліція! Стояти, я сказав! У начальника граєшся. Нехай я дурну. Ну, але ж не настільки, щоб повірити в твої казки. Хай вороги наші загинуть. Козел грьобаний. Ти ще пошкодуєш. Він живий. В лікарню швидко. І ви придбали його. Значить, його темне минуле. Вітаю! Мене звати Олександра Соколовська, і це історія одного злочину. Я розкажу про найзаплутаніші справи з історії української криміналістики. Сьогодні 1995 рік. Слідча група розслідує вбивство Георгія Круглова, президента компанії «Гран-прес», завдяки якому на ринку з'явилося багато успішних періодичних видань, у тому числі один із перших глянцевих жіночих журналів. Хто стоїть за кривавим злочином, що буквально прикував увагу усіх ЗМІ? Господи, 7:10 ранку я вже на роботі. Я в такий час ще сплю, як немовля. Але ж тираж. Ну так, відповідальний момент. Це не я. Я не вбивав! Я не вбивав! Я не вбивав! Допоможіть! Допоможіть хто-небудь! Деякі імена та прізвища героїв змінено з етичних міркувань. Привіт, Максе. Привіт. Привіт. Труп ще теплий, але задубіння м'язів вже почалося. Я думаю, смерть настала годину півтори тому, не більше. Десь о 6:30? Ну, точніше, вже скажу після розтину. Зрозуміло. І причина, судячи з усього, різана рана шиї? Ну, воно наче і так. Якщо його поклали сюди, а потім зверху натиснули ось цим. А кров чому розбризкана по всій кімнаті? Ну, можемо припустити, що потерпілий чинив опір та смикався. Це ж яка команда потрібна була, щоб його втримати? Ну, в принципі, міг діяти і один, але підготовлений. От на грудях, дивіться, слід від збиваючого удару. І ось нокаутуючий по голові. Тобто впав на гильйотину і отримав по шиї? Воно наче так. З одного боку два пробних надрізи, але смертельний один. І рух впевнений. Але... Але? Різак прямий, а рана – ні. Знаєте, я ще попрацюю з цим інструментом і тілом. І тоді вже більш докладно поговоримо. Ось, візьми, Катю. Дякую. Скажіть, у вас тут хтось спортивною боротьбою займається? Так. Катерина Зима, 45 років, директорка типографії «Гран-прес». Взагалі-то Веніамін у нас колись займався, поки в одному спарингу не отримав травму голови. Роман Максименко, 43 роки, начальник служби охорони та співзасновник ЗАД «Гран-прес». Я його не вбивав. Я його не вбивав. Веніамін Грибко, 35 років, заступник директора типографії «Гран-прес». Там швидка під'їхала. Нехай подивляться. Гаразд. Я проводжу. Заснований в 1991 році ЗАД «Гран-прес» – київське підприємство поліграфічної галузі. Одне з лідерів видавничої та поліграфічної сфери в Україні.
Поліщук Володимир Петрович, керівник Центру громадських зв'язків МВС України у відставці, брав участь у розслідуванні цієї кримінальної справи. В тяжких умовах 90-х років компанія випускала десятки успішних видань, які продавали по всій країні. Обіг підприємства сягав 20 мільйонів доларів. Убивство керівника такого гіганта в галузі спричинило широкий суспільний резонанс. Боже, Юргій Васильович, який був чоловік. В усіх відношеннях велика людина. Зараз таких не лишилося. І Веніаміна шкода. Тепер або в тюрму, або на дурку. А я усіх попереджала. Тобто? Ще 3 дні тому начальником друкарні був він, поки горщики не побили. Олена Дем'янівна, добрий день. Що там у тебе? 5000 баксів? Мені сказали, я думала, дешевше. Можна й дешевше. А, то ж зовсім інша справа. 3000. А це що? Додаткові витрати. Мій особистий відсоток. О, кума, як справи? Привіт, Жорж. Я щось нічого не розумію. Не звертай уваги. Дай нам поговорити. Веня, ти навіщо мене перед людьми ганьбиш? Я пожартував. Котись звідси до бісової матері і не повертайся. Зрозумів? Тобто як? Ти мене сам сюди покликав. Обіцяв співзасновництво, золоті гори. У перспективі. А я сиджу на голій зарплаті, як лох. І що, тим нещасним відкатом я не можу це компенсувати? Ну, знаєш. І все це після того, як ми з тобою в Казахстані 5 років в одній частині жарилися? Добре. Працюй далі. Але з цього моменту начальник типографії Катерина Зима, а ти її заступник. Скільки разів схему прокрутив? Ну, 3. Я особисто проконтролюю, щоб кожен грьобаний відкат відрахували з твоєї зарплати. У начальника граєшся? Заспокойся. Козел грьобаний. Ти ще пошкодуєш. Треба було звільняти негайно, і нічого б не сталося. Скажіть, а Круглов часто з'являвся у типографії? Офіси в іншому приміщенні. І я особисто бачила його тут, ну, раз на рік. А так, щоб вночі чи рано вранці – ніколи. Зрозуміло. Спитаємо вашого заступника. Можливо, він в курсі. Спитайте. Фельдшер окол зробила. Вже приходить до тями. А у котрій ви сьогодні прийшли на роботу? О 7:00. Так, ну. А чому ти тут написав 8:00? Льоня, це до тебе питання. Грибко на 8:00, а потім на 7:05 Зима й Будник. Як таке може бути? Я вас питаю. Я механічно написав. Кожного дня о 8:00 приходжу. А прийшов на 7:00 на відвантаження. А його перенесли на 8:00. Леонід Юхимов, 56 років, охоронник типографії «Гран-прес». Мені ніхто не сказав. Дивлюсь, нікого немає. І тільки цей труп. А котрий сьогодні Круглов прийшов на роботу? Щось я його тут не бачу. Бо він взагалі ніколи не записувався. Він міг заїхати через чорний хід. Повз мене він точно не проходив. Я його не вбивав.
Ось що, Грибко. Мені вас шкода, але зрозумійте правильно. Вас знайшли на місці вбивства. І руки у вас в крові. Ймовірно, це кров жертви. А до того всі чули, як ви з ним сварилися. Тож я маю вас затримати. Я його не вбивав. Беручи до уваги стан здоров'я Веніаміна Грибка, ми помістили його в лікарню і встановили цілодобовий пост охорони. Кур Валерій Степанович, начальник ГУБОЗ України у відставці, керував слідчо-оперативною групою з розслідування цієї кримінальної справи. Ми чудово розуміли, що нам треба якомога оперативніше, як у нас кажуть, по гарячих слідах, з'ясувати всі обставини вбивства. До речі, телефонувала Оля. Її матері вже краще, то має через тиждень повернутися. А що по нашій справі? Що з'ясував? По справі. Ага. Так, о 3:45 був дзвінок з автомату біля друкарні до квартири Круглових. Але ось хто телефонував, Миколаївич, нам поки встановити не вдалося. Вітаю, колеги. Привіт. Так, для початку. Уточнюю час смерті. До 6:00. Так. Далі. На ручці приладу пальчики Веніаміна Грибка. Зачекай, Макса, що тільки його? Адже гільотиною користувалися майже всі робітники. Ну, схоже, до появи Грибка ручку гільотини хтось добре витер. Угу. Далі. Щодо знаряддя вбивства. Я взяв зразки шкіри потерпілого і зробив кілька пробних надрізів типографською гільотиною. Навіщо? Ну як? Порівнював їх з надрізами на шиї. І що, є розбіжності? Так. Ці розрізи абсолютно не співпадають. І що з'ясував? Ну, з'ясував, що вбили його не гільйотиною. Тоді чим? Ріжучий предмет. Завдовжки десь сантиметрів 50. Але лезо не таке, як у гільйотини. Воно трохи іншої форми і більш тонше. А, до речі, це ще не все. В організмі потерпілого виявлено критичну дозу свинцю. Зачекайте, я вже заплутався. Схоже, що Круглову хтось підсипав в їжу або в пиття ацетат свинцю. Угу. Так, зачекайте, а що це таке і для чого його використовують? Ну, якщо ти маєш на увазі, де його можна взяти, то це або на фармацевтичному виробництві, або на текстильному, або ж у хіміків. А дома самому нереально зробити? Чому ж? Реально. Зі свинцю чи свинцевого глету, з уксусною кислотою. До речі, виходить на смак така солоденька отрута. Її ще називають свинцевий цукор. Так. То якщо потерпілий його прийняв, йому стало погано одразу? Ні. Десь годин за 6-8. Починається нудота, блювання, просторова дезорієнтація. Ну, в такому стані кого завгодно можемо зарізати, навіть лезом. Ну, де нам тепер шукати це лезо? У типографії нічого схожого на описане криміналістом знаряддя вбивства ми не знайшли. Сушко Руслан Миколайович, старший слідчий з особливо важливих справ ГСУ МВС України у відставці, брав участь у розслідуванні цієї кримінальної справи. Достатніх підстав для затримання Веніаміна Грибка у нас більше не було, хоча він все ще залишався під підозрою. Однак зібрані факти не наводили нас на жодну нову версію. У пошуках зачіпок ми звернулися по допомогу до начальника служби безпеки компанії «Гранд Прес». Це кабінет директора. Сідайте. Дякую. А ви на директорські, так? Ні. Поки не посадять на раді акціонерів, не сяду. А чого ми тоді тут з вами розмовляємо? Розумієте, бо на мій погляд, подія, яка призвела до вбивства Георгія Васильовича, відбулася саме в цьому кабінеті. Ось як? А яка саме? Ну, якщо ви в курсі, у холдинга було кілька відомих на всю Україну бізнес-видань. Ми вирішили йти далі і зробили сміливий крок. Друком вийшов наш перший глянцевий жіночий журнал. Нині в Україні існує безліч жіночих глянцевих видань вітчизняного та зарубіжного походження. У
95-му вони тільки-но почали з'являтися. І яскраві глянцеві журнали, що ілюструють життя еліти, моментально здобули популярність, зачитувалися до дірок і стали справжньою золотою жилою для видавців. Одним із таких видань був журнал «Неллі», який випускала компанія «Гран Прес». Саме це видання дало детективам важливу зачіпку у розслідуванні. До речі, будь ласка. Ми покладаємо на нього великі надії. Я вас розумію, але мені, якщо чесно, важко це гідно оцінити. А це що? Ще один журнал? Ні, той самий. Перші варіанти. Вікторія означає перемога. Так. А що ви хотіли розповісти про подію, яка тут сталася? Річ у тім, що коли здали номер у друк, зібралися відсвяткувати. Друзі, а зараз я пропоную підняти наші келихи за те, що в нашій дружній компанії з'явився новий акціонер. Оу! А точніше, акціонерка. Це моя чарівна дружина Неллі. Вау! Моя Люба, ось тобі ключ від нашого медіахолдингу. Аплодисменти! Вітаю. То якби не влаштувала скандал, фіху, що отримала. До речі, як там Марія? Що ти маєш на увазі? Ну, вона ще входить до складу засновників. А, Марія, вона не витримала випробування великим бізнесом. Хай йде собі з Богом. Але спочатку хай розплатиться за взяту на підприємстві позику. А вона що, брала позику? 700 тисяч доларів. Нічого собі. Добрий вечір. Гоша, ти ж чудово знаєш, що я цю позику не брала. Це твої кишенькові менеджери сфабрикували, так? Маша, я чув записи твоїх телефонних розмов. Яких розмов? Як ти хотіла продати свої 5% конкурентам за 500 тисяч доларів. І що? Це мої акції. Пропоную розійтися по-хорошому. Ти нам акції, а ми тобі розписку, що не маєш боргів перед підприємством. Це ж підступно. Як я з вами працювала стільки років? Святкуєте здачу першого номеру. Дивіться, як би вам самим не вийти у тираж. Хай вороги наші загинуть. 95-й рік. Убито президента великого видавничого дому Георгія Круглова. Чоловікові перерізали горло просто на роботі. Тіло виявляють на друкарській гільйотині. Поруч із трупом застають колишнього заступника директора друкарні. Однак чоловік запевняє, що боса не вбивав. Хоча свідки стверджують, напередодні між ними виник конфлікт. Згодом судово-медична експертиза встановлює, Круглова вбили зовсім не друкарським ножем, а іншим ріжучим предметом. Крім того, в крові жертви виявлено критичну дозу свинцю. Схоже на те, що за вбивством директора видавництва стоїть хтось інший. Начальник служби безпеки підприємства вважає, що це одна зі співзасновниць компанії, яка вирішила таємно продати свою частку акцій. З приводу цього жінка мала серйозний конфлікт із загиблим. То ви вважаєте, що Марія Дробот причетна до вбивства? Ну дивіться самі. Працював точно хтось зі своїх. Хто знав то всі ходи і виходи. Хто, куди і у котрій приходить. А Марія знала? А вже ж. Крім того, в неї був доступ до отрути. Тобто? Дробот працювала у військовій частині. Діловодом у Начахіма.
начальника хімічної частини, так? Так. Дістати ацетат свинцю для неї взагалі не проблема. А підсипати могла в будь-який момент, поки була в редакції. Я зрозумів. Бойова жінка. Ще пак. Учасниця міського чемпіонату з фехтування на шаблях. До речі, тут, у цьому кабінеті, завжди висів дуже цінний китайський меч. Меч? Ось цей. А де він зараз? Коли ми святкували, був тут. Скажіть, а в кого був доступ до кабінету? Тільки у боса. За словами голови Служби безпеки, раритетна зброя колись належала Марії Дробак. Свого часу жінка обміняла цінний експонат на акції видавничого дому і стала співвласницею бізнесу. А вона могла призначити зустріч Круглову на типографії, щоб обміняти акції на розписку та свій меч? Зауважте, не я це сказав. Наш експерт припустив. Убивство Георгія Круглова у такий жорстокий спосіб, перерізавши горло, могли вчинити саме тією зброєю, яка зображена на фотографії. А з нашої точки зору, мотив скоєння такого злочину був яскраво видимим у Марії Дробот. У нас з'явилися підстави хвилюватися за долю всіх учасників зустрічі в кабінеті Круглова. Незабаром нам випала можливість перевірити наше припущення. Ми затримали Марію Дробот. Та кажу ж я вам, я не вбивала Круглова. Марія Дробот, 43 роки, співзасновниця ЗАД Гран Прес. А китайський меч – ваша річ? Так, старовинний. Від прадіда дістався. Цінний. Чесно кажучи, коли я його обміняла на долю в Гран-пресі, це було десь 10-15 тисяч баксів. Вважала, це була чесна угода. Але Круглов оцінив його значно дорожче. І коли святкували моє, так би мовити, приєднання до Гран-пресу... А чому ж він таку цінну річ і так недбало зберігав? Тримав у себе в кабінеті. Казав, що меч не дає йому силу. Так, а де зараз цей меч? А чому це ви мене питаєте? Мені його ніхто не повернув. І навряд чи повернуть. Такі люди. Колись ми з Ромою Максименком дружили, а зараз я його просто боюся. Аби вислужитися перед головним, почав копати під мене. Записувати розмови, збирати компромат. Щоб у потрібному соусі і в зручну мить подати Круглову. Навіщо? Розділяє і властвує. З боку боса почалися постійні причіпки, скандали. Я зрозуміла, що виживають. І почала шукати шляхи відступу. Георгій Васильович. Може, купиш у мене мої 5% акцій? Ну і за скільки ти збираєшся їх мені продати? Ну, ти сам якось казав, що вони коштують 1 000 000 баксів. Казав. Ну так. Я помилявся. Ну, то давай хоча б половину. Я зараз не можу тобі відповісти. Я подумаю і дам тобі знати. А через тиждень раптом виявилося, що на мене оформлена позика. Типу, на розвиток мого напрямку. І де? У Гранбанку. Ну добре, а де ви були після 22-ї в ніч проти п'ятниці? Поїхала до подруги Віолети Гоман. Ми хочемо разом займатися бізнес-тренінгами. Ну, всю ніч і проговорили.
Алібі Марії Дробот підтвердила не тільки її подруга Віолетта Гомер, але й її чоловік Єгор. Ми мусили шукати далі і перевіряти найближче оточення жертви. Оскільки дітей у Георгія Круглова не було, усе його майно переходило до його дружини Неллі. За місцем роботи і домашньою адресою її не застали. У пошуках Неллі ми приїхали у Провари до дальньої родички Круглових Олени Лях. Неллі? Ні, не було. Вже десь тиждень і не бачила. Олена Лях, 42 роки, родичка сім'ї Круглових. Скажіть, а це за воротами не її автівка стоїть? Що? Яка автівка? Стояти, міліція! Стояти, я сказав! Можливо, все ж таки я вас підвезу, а? Ідіть собі, стоїте самі! Так, у нас до вас питання. А тут що таке? А це можливе знаряддя вбивства. Ви зізнайтесь, Неллі Борисовно. Ваше сімейне життя було не таким безхмарним, як всім здавалося. Ну, сімейне життя – то не фунт родзинок. Неллі Круглова, 42 роки, дружина вбитого Георгія Круглова, головна редакторка жіночого видання «Неллі». Сварилися? Бо він поводився, як... Ти сказала б, якби не була культурною жінкою. І в чому була причина? Гуляв. От навіть останнього разу, коли ми святкували здачу журналу, повернулися додому, я пішла в душ, виходжу, а він по телефону розмовляє. Ну ти вигадаєш. Шампанське. Ну, добре, хай буде шампанське. Добре, обіцяю, буду. Це, приїду. Куди це ти приїдеш? До друкарні, Люба. Робота. Неля, мене вже тіпає від твоїх істерик. До друкарні. Мене вже нудить від твоїх дурних ревнощів. Нехай я дурна. Ну, але ж не настільки, щоб повірити в твої казки. Ну, їдеш до неї. Ну, так і скажи. До кого до неї? До Вікторії. Так, Неля, коли ти тільки почала влаштовувати мені ці сцени, я подумав, що це через надлишок вільного часу. І подарував тобі журнал. Який спочатку називався Вікторія. Але я його перейменував. Тепер це Неллі. Ти акціонерка. Я не знаю, чи вибити дур з твоєї голови. І що б він мені тоді не казав, я точно знаю, що йому Вікторія телефонувала. У вас є якісь докази? Ну, добре. Нехай навіть не вона, але голос точно був жіночий. І що? Потім ви поїхали за своїм чоловіком і там його вбили. А коли ви взяли меч з кабінету вашого чоловіка? Нікого я не вбивала. Ніякий меч я не брала. А як же тоді він опинився у вашій валізі? Так це ж інший. Зачекайте, як інший? Ось подивіться, це ж той самий меч. Я потурбую? Заходь. Ви просили оперативно? Так ось. Я порізав шкіру цим інструментом. А розріз такий самий, просто ідеально. Ну ось і все, пані Неллі. Втім, гістологи кажуть, різали не цим. О, так і я ж кажу. Це оригінал. Він зберігався у нас вдома. У Жори там ціла колекція. А це в кабінеті копія. Ну і де ж тоді копія? А я звідки знаю? Так, тоді ви поясніть, чому з моменту вбивства чоловіка ви постійно від нас переховуєтесь? Хотіла продати я цього клятого меча. Я ж як думала, Жора помер. І його одразу в музей заберуть. А на що мені та табличка в музеї? Мені краще мільйон доларів. Я так розумію, що продати не вдалося.
Жора на цьому добре знався. І він чітко сказав, що вартість $1,000,000. А ця видра каже, максимум 10 тисяч. Хто? Ну ця я, спеціалістка, Жанна Гречишина. Ну в мене її візитівка в речах є, можете подивитись. Гаразд, подивимось. Жанна Гречишина була одним із найкращих фахівців в області антикварної старовинної зброї. Саме до неї несли мечі, ножі, шаблі, для того, щоб у тому числі отримати вартісну оцінку. Навіть якщо припустити, що в кабінеті Круглова була копія, а не оригінал меча, злочинець міг про це просто не знати. І його основним мотивом було викрадення артефакту з подальшим продажем. Ми повинні були обов'язково перевірити цю версію. Георгія Круглова, президента великого видавничого дому, знаходять убитим на роботі. Тіло лежить на друкарській гільйотині. У крові чоловіка виявляють велику концентрацію свинцю. Давній товариш і компаньйон загиблого до вбивства виявляється непричетним. А от інша співвласниця видавництва мала мотив для помсти Круглову. Той фактично викинув її з бізнесу. Однак перевірка версії доказів цим підозрам не знаходить. Та невдовзі з'ясовується, бажати смерті Круглову через ревнощі могла його дружина. Жінка намагається втекти від правоохоронців, та її затримують. При собі в неї китайський меч, такий же, як висів у кабінеті її чоловіка. Експерти стверджують, зброєю з такими характеристиками вбили видавця, але іншим, ідентичним мечем. Аби знайти знаряддя вбивства, детективи вирушають до авторитетного оцінщика та скупника артефактів. Проходьте. Дякую. Вибачте, пані Жанно, що турбую вас вдома, але справа дуже термінова. Все нормально, я в основному тут і працюю. Чим можу допомогти? Жанна Гречишина, 45 років, експерт з антикварної зброї. Де ви це взяли? Цей меч проходить у нас по одній кримінальній справі. Це дуже рідкісна річ. Скажіть, можливо, вам хтось приносив такого другого меча? Так, приносили. Скажіть, і ви придбали його? І давали його дешево, лише $1,000? За копію? Чому ж це не копія? Це подвійний китайський меч. Він був у колекції Павла Скоропадського. А після його смерті у 1945 році він зник. Я очам своїм не повірила, коли побачила першого близнюка. А тут ви приносите другого. А скажіть, скільки це може коштувати? Ну, поодинці це просто старовинні китайські мечі, і тут ви їх можете продати 10 за 10, колекціонерів небагато. А от подвійний... Подвійний – це неабиякий раритет. Це вже 1100. А на світовому аукціоні це може бути декілька мільйонів. Ого. А хто до вас приходив з цим другим мечем? А я вам зараз намалюю. Щоб до вас не їхати, не складати фоторобот. Помилки бути не могло. На малюнку було зображено охоронця з друкарні «Гран-прес» Леоніда Юхимова. Слідчі негайно розпочали його пошуки. На зміну він не вийшов, у селищі радистів у квартирі його теж не було. Сусіди бачили, як чоловік сів у якусь стареньку машину і поїхав. Напрямок допомогли встановити співробітники ДАІ. Вони знайшли на трасі розбиту машину з перерізаними гальмами. Тіло з автомобіля разом із висновком фельдшера про смерть було доставлене до моргу. Привіт, Максе. Привіт. Привіт.
Офіційне опізнання тільки ввечері. Добре, показуй. Я його бачив, тож можу пізнати й сам. Добре. Це він. Але ж я думав, що після аварії він буде виглядати страшніше. Так отож, дивно. Ніяких травм не сумісних із життям, але... Так, розтин оперативно. Це його речі? Так, але це ще не всі. Ще його валізка у мене в лабораторії. А що там у валізі? Туалетне приладдя, зміна білизни, сорочка, пачка доларів. Зрозуміло. Тікав. А, і ще. Ось це було на трупі. Так, вбивши Круглова, я помстився Гран-пресу за дружину. Тож помру зі спокійною совістю. Передсмертна записка зізнання? Припустимо, але, по-перше, коли людина намагається накласти на себе руки, вона не буде різати гальми. Тобто хтось допоміг. А по-друге, нам добре відомо, що Юхимов був на пості в типографії. І навряд чи за 6-8 годин він міг нагодувати загиблого отрутою. Тим солодким свинцем. Миколаївич, можливо, у нього був спільник? Можливо, але цікаво, хто. Так, Пашо, віддай це на почерпознавчу експертизу. І всі результати сьогодні мені особисто. Добре. Він живий? В лікарню швидко. Живий. Миколаївич, треба шукати спільника. Так, якщо цей спільник спробував вбити цього товариша один раз, то він спробує ще. Пашо, проконтролюй, щоб Єхимову призначили охорону, і будемо чекати, коли він отямиться і почне говорити. Добре, шеф, але я заскочу у видавництво. У мене там є декілька важливих справ. Не дивно, що медичний працівник, який констатував смерть, сприйняв потерпілого за померлого. У останнього пульс не відстежувався. І лише у лікарні стало зрозумілим, чому Леонід Юхимов, отримавши відносно нетяжкі поранення, опинився у такому тяжкому стані. Він, як і Георгій Круглов, був отруєний свинцем. Його поклали до палати інтенсивної терапії. Повідомивши колектив Гран-пресу про тяжкий стан колеги, ми чекали, хто ж прийде його відвідати. Розшук. Капітан міліції Левін. Відпустіть мене негайно. Вікторія Будник, 35 років, підозрювана. Тільки не цього разу. Я йому просто поправляла подушку. Та ти мене вбити хотіла. Спочатку перерізали гальма автівки. Потім для вірності вирішили отруїти. А коли побачили, що нічого не діє, прийшли добити. Це щоб я тебе в тюрму не потяг. Ти ж сама на все це мене підбила. До п'ятиріччя нашої компанії ми плануємо випустити книгу і збираємо історії наших працівників. Знаєте, коли я дізналась про долю вашої дружини, я плакала. 10 років пропрацювати в друкарні Гран-прес. Спортсменка, красуня. В неї була анемія. Так, але ж перша причина. А я вам скажу. Отруєння свинцем, сполуки якого входять до складу повітря в друкарні. Витяжна система була несправна. І ніхто з керівництва нічого не зробив. Я нічого не знав про це. Я думала, ви в курсі. Ні. Справу замяли. Але окрім вашої дружини, загинуло ще 3 працівників. Серед них мій Петя. Так треба про це все розповісти. І... треба, щоб винні були покарані. Про що ви кажете? В мене є всі докази. Всі документи. Але який в тому сенс? Все куплено. Батько Круглової – радник президента. Так що нам тоді робити? Взагалі-то в мене є план. Тобто план помсти розробила вона? Це брехня. Це правда. Спочатку, коли було моє чергування, вона подзвонила Круглову і призначила типа побачення. У друкарні?
Котику, це наш з тобою журнал. І ми маємо відсвяткувати його вихід разом. Ти неймовірна. Але я забула келихи. Будемо пити просто з пляшки. Як гусари. Так навіть романтичніше. Щось мені. Я не знаю. Присвяткував? Зле. А потім, ну, коли стало зрозуміло, що замдиректора підставити не вийшло, вона запропонувала мені втекти. І план втечі теж розробила Вікторія. Навіть автомобіль десь дістала. Ну і підсунула мені той сік з отрутою. Скажіть, а ви ацетат свинцю самі синтезували чи попросили у своєї тітки, яка працює на Дарницькому шовковому комбінаті, а? У мене навіть мотиву не було. Чого ж, якщо Круглов вам зрадив? Та ще й зі своєю дружиною. Спочатку ми не придали цьому значення, але потім, порівнявши журнали, фінальний і попередній варіант. Назва інша, але все ж решта те ж саме, включаючи текст редакторської колонки. Я робила цей журнал. Підбирала рубрики, набирала журналістів, редагувала статті. А він мене просто взяв і викинув. Це так принизливо. Він мусив за це заплатити. За організацією вбивства Георгія Круглова та замах на життя Леоніда Юхимова, Вікторія Будник дістала 15 років позбавлення волі. Її спільник, охоронець Юхимов, відбувся 10 роками ув'язнення. Подвійний китайський меч зберігається в приватній колекції Неллі Круглової. Виявилося, її чоловік не залишив щодо артефакту жодного письмового розпорядження. Це була історія одного злочину, і я, Олександра Соколовська. Бережіть себе і пам'ятайте, злочину без покарання не буває.